Постійна реконструкція, динамічний розвиток, високі економічні показники, більше 6,5 тисяч працівників і 100 робітничих династій – це лише частина досягнень першого на Криворіжжі гірничодобувного підприємства. Сьогодні трудовий колектив Південного комбінату приймає вітання з подвійним святом. Несмотря на такой почтенный возраст, комбинат находится на подъеме, он увеличивает и производство, и это все делают люди, которые работают на комбинате. Хочу поздравить весь коллектив Южного горнообразовательного комбината с праздником профессиональным и, конечно же, 65-летием основания нашего лучшего горнообразовательного комбината. Я думаю, що не тільки Україна, а й Європа. З нагоди ювілею та професійного свята міський голова вручив обласні та міські відзнаки кращим гірникам. Високі виробничі показники Південного ГЗК – це, зокрема, результат ефективної діяльності гірничо-транспортного комплексу підприємства в унікальному за параметрами кар'єрі. На сьогодні він досяг майже ідеальної геометричної форми – 3 кілометри в довжину, 2,5 в ширину і понад 400 метрів у глибину. Поглиблюється кар'єр за 2 роки на один уступ, тобто на 15 метрів, а це для такого гіганта – динамічний показник розвитку. Саме цінне, що є на Южному горнообрабатительному комбінаті – це його люди. Це преемственность традиції. У нас дуже багато трудових династій, тому люди сами стараются, а мы создаем для них условия, для того, чтобы они работали. Хочу поздравить всех, весь Кривий Рог, всю Украину с нашим профессиональным праздником, с Днем металлурга и горняка. Это основа экономики нашей Украины. На святі у гірників освітяни та науковці. Довгі роки їх поєднує спільна праця у вирішенні кадрових та інноваційних рішень. Отрабатывали такие пионерные программы по взаимодействию в плане подготовки специалистов и длинные производственные практики. И отрабатывали схемы, когда ГОКи платят дополнительную стипендию студентам тех специальностей, которые им нужны. В этом плане с ЮГОКом работать одно удовольствие. На почесному місці, на святі і повсякденному житті – ветерани підприємства. Комбинат является для меня практически домом, так как мы работаем с утра и до вечера. По ЮГОКу можно много говорить. Он является флагманом горнодобывающей промышленности. Здесь очень хороший коллектив. Масштабних заходів на честь ювілею на комбінаті через обмежувальні заходи не передбачено. Натомість, кажуть, на підприємстві обов'язково надолужать по закінченні карантину. Валерій Кожухар, Олена Павловець, Владислав Талалай. Цей день.